Ну і вітання, шановні телеглядачі. Програма «Актуальне інтерв'ю» працює для вас. І сьогодні ми будемо говорити про Крим, про інформаційну політику навколо Криму, про те, що сьогодні для України означає цей півострів. Робити будемо з нашими гостями Анною Андрієвською, журналісткою, вітаю вас, пане Анну, нашій студії, та Ігорем Чайка, режисером-документалістом. Вітаю вас, пане Ігор. І перше запитання, ми вже спілкувалися перед ефіром. Скажіть, будь ласка, сьогодні в інформаційному просторі чи займає питання Криму відповідне місце, яке б мало займати? Якщо ми подивимося на медіадослідження останнє, і навіть не останнє, а кілька років тому, ми можемо побачити, що тенденція одна. Питанню Криму у українському медіапросторі приділяється максимум 2% часу. Тобто весь український телерадіоефір висвітлює тему Криму всього на 2%. І, наприклад, за останнім дослідженням в січні цей показник був ще менший, там просто було максимум по нулях, ну, взагалі Крим не висвітлювали. І тому, звичайно, ми, я як кримчанка, мої колеги, які долучились до висвітлення теми Криму, ми вважаємо своєю місією донести максимум інформації про нинішній стан українського півострова для того, щоб українське суспільство знало, що там відбувається. Пане Ігорю, вашу думку. Я можу просто навіть у порівнянні сказати, що якщо, наприклад, до останнього часу тема Криму все-таки була більш-менш актуальною і їй приділялись в засобах масової інформації, в суспільному просторі. Я не скажу, що достатньо, але, ну, принаймні, адекватний час приділявся цій темі, то зараз, останній рік, тема Криму, на превеликий жаль, взагалі просто зникла з інформаційного простору. Я не беру, наприклад, до прикладу, вибачте за тавтологію, такі спеціалізовані видання, як «Крим Реалія», де, до речі, Аня працює, а канали, радіо, практично всі, інтернет-видання просто, ну, Крим зник, грубо кажучи, з повістки дня. Я вважаю це, ну, просто неприпустимим, тому що, але це, на жаль, на рівні державного управління просто така політика, я так розумію. Насправді ця політика, ну, для себе я сформулював, коли кажуть, що мешканці Криму зрадники. Тут постає ще одне запитання: а чи не зрадила Україна кримчан? Я би поставила питання таким чином, що в Криму живуть тільки зрадники, тільки проросійські люди. Оцей міф, він постійно лунає. Ну, я його чую, наприклад, 6 років з того моменту, як я переїхала. Вимушена була переїхати з Криму на материкову частину. Я це чую не тільки з вуст там якихось пересічних людей. Я чую це навіть від якихось експертів, які можуть висловлювати якісь фахові, так? Ну, вони, мабуть, зараз висвітленням коронавірусу займаються. Ну, напевно, так. Ну, я багато таких експертів. Так, і я просто хочу сказати, наголосити про те, що це дуже хибна думка про те, що в Криму дійсно живуть тільки проросійські люди. І от ті книги, з якими ми приїхали сьогодні, це «Люди сірої зони» і книга свідчень, вони доводять конкретними фактами, конкретними прикладами, конкретними свідченнями, що в Криму як в 2014 році, так і донині зберігається активний спротив російській анексії Криму. Його чинять як і проукраїнські люди, так і кримські татари, і представники навіть інших національностей, зокрема, є і люди, які не приймають ситуацію, це етнічні росіяни, ті, хто називають себе етнічними росіянами. І тому питання, хто кого зрадив, я вважаю, що тут треба його розглядати в думці того, що ну, не можна полишати тему Криму, не можна забувати про те, що там відбувається, тому що тоді дійсно цей міф, він дуже укріпиться, і тоді ми можемо звинувачувати до останку одне одного в якійсь зраді. 6 років пішли в школу вже діти, так, мають піти, які не пам'ятають, що вони... І саме тому я бачу в цій ситуації повторення Радянського Союзу, коли в Радянському Союзі були створені такі інформаційні умови, коли люди жили по сусідству одне з одним, одних переслідували, а інших
інші були на службі, да, у Радянського Союзу. І коли людей масово винищували мільйонами, то їхні сусіди просто не знали, що відбувається, або просто не хотіли знати. Хтось до носа таки писав. Ну, звичайно, так, звичайно. Але в даному випадку відсутність інформації на загальному державному рівні, вона призводить до появи міфів, вона призводить до появи, до ментального відчуження Криму, да, і призводить до того, що ми можемо бачити масові такі точки зору про те, що Крим – це начебто вже Росія, і ми його начебто втратили. Оце велика помилка, не можна її допускати, і треба робити все, щоб не повторювати помилок Радянського Союзу. Ну, якраз я додам, що не тільки відсутність реальної інформації, а й наплив дезінформації. І це спотворює картину, і ми бачимо, причому, на жаль, те, що відбувається зараз у всій Україні, ми, якщо ми повернемось, там, почнемо говорити про фільм, то я якраз хотів сказати, що фільм можна співставляти з тим, що відбувається зараз. Тому що так, як ми втратили Крим, в 2014 році, ми маємо всі шанси по тій же схемі втратити цілу Україну. І це мене, ну, направду лякає. Лякає з двох причин. По-перше, коли фільм все-таки вийшов, якщо буде цікаво, потім два слова скажу, як ми його робили, то одне з видань написало, що там режисер Ігор Чайка передбачив кримські події в своєму фільмі. І я тоді написав, що, по-перше, краще б я його не передбачав, а по-друге, краще б цей фільм вийшов тоді, коли я його планував, в 2010 році, а не в 2014 році. Бо тоді ми вже бачили... Постфактум. Він постфактум вийшов. І тоді ми хотіли сказати, люди, відкрийте очі і дивіться, що відбувається. Ми можемо втратити зараз півострів, а в 2014 році ми вже говорили про те, як це відбулося і чому ми втратили Крим. Тому зараз по аналогії ми точно так же, за тими ж технологіями, можемо втратити Україну. І мене це лякає найбільше. До речі, ваш фільм називається «Острів Крим. Дежавю». Так. Для мене, як для людини, мабуть, і вашого віку, а Василь Аксенов був одним з найкращих. Я його назвав для себе найджазовіший радянський письменник, згодом дисидент. Ми пам'ятаємо, ну, я не знаю, «Острів Крим» – це така утопія, якщо коротко, да, здається, білогвардійці збереглися лише в Криму, зробивши його островом. Ну, і далі там надзвичайно цікавий сюжет, хоча мені більше подобається його опік. Він такий також дуже життєва книга. «Острів Крим. Дежавю». Чому взяли таке аксенівське назву? Ну, це не дарма. Я в фільмі про це розповідаю, але якщо коротко, то в 2009-2010 роках я дуже часто бував в Криму, у мене було багато друзів, по роботі я приїжджав, і я бачив просто все, що відбувалось вже на той час в Криму. Вся ця вакханалія ФСБшна, всі ці промови Лужкова відкриті. Тобто починалась вже тоді, починалась окупація. І коли відбулись події в Грузії, коли відбулось принуждення к міру в Грузії, в той момент для мене все стало на свої місця, у мене пазли склалися, я про це теж розповідаю, тому що «Острів Крим» – ну, це один з найулюбленіших моїх творів Аксьонова. Я ще, будучи студентом, читав його, ну, це теж тільки нашого віку люди можуть ще пам'ятати, читав його в передруках, там в п'ятому чи шостому, там ледь читаємому варіанті, але потім я вже купив і авторську версію цієї книги і так далі. І саме в 2009 році після Грузії для мене все стало на місця. Я абсолютно зрозумів, що наступним буде Україна, якщо нічого не робити. І ми почали в 2010 році, коли відбувався цей ганебний парад на території незалежної держави, оголошений парад, оголошений товаришем Медведєвим на той момент в Ріо президента Росії. І ніхто слова про це не сказав, і цей парад відбувся. Ми з оператором вже були в Криму і знімали ці картинки, ці російські флаги, ці навіжені бабки з портретами Сталіна і так далі, і так далі. Все це вже було відкрито. І ніякої реакції влади не було. І коли ми почали шукати хоча б якусь можливість продовжити роботу над фільмом, був вже готовий трейлер,
Всі, до кого ми звертались, шукаючи якусь підтримку, ну так, в очі не казали, але абсолютно очевидно, під текстом було, що я здурів, що у мене не всі дома, тому що, як це так, русські, наші браті, вони ніколи не будуть. Путін прийде, порядок не буде. Ні, цього ніколи не буде, що це моя хвороблива фантазія тільки про це. А все далі все пішло за сценарієм Аксьонова. Тому і назва фільму «Острів Крим, дежавю», дежавю вже по Аксьонову. Тобто антиутопія Аксьонова, вона перетворилась на реальність. При і ще чому, з Аксьоновим на чолі. Втілював її Аксьонов. Да, ну ось це. А ми в 10-му році, я не знаю, чи це вже таке інтуїтивне передбачення, чи це так потрібно було, тому що в 10-му році, в фільмі є цей фрагмент, ми записували інтерв'ю з Аксьоновим. Він на той момент ще не був такий дуже популярний, він був більше популярний серед кримінальної середовища Криму, і всі знали його більше як не Аксьонова, а Гобліна. Але, тим не менш, він вже на той момент... Від криміналу до політики. Він був, починав вже... Він був депутатом-маргіналом, у нього було 4% в кримському парламенті. 4%, але він активно підживлювався російськими фінансами. У нього було, здається, на той момент 3 громадські проросійські організації. І все це теж вже було очевидним. Тобто, ну, треба було бути сліпим, глухим і не... глухонімим, щоб не розуміти, що відбувається і чим це все може закінчитися. Але, ну, сталося те, що сталося. До речі, сьогодні питання Криму, а саме Росія намагається вивести за рамки всіх перемовин. Абсолютно. Тому що, ну, мало хто пам'ятає, Росія отримала санкції не за Донбас, не за Боїнг, а перші санкції все ж таки за Крим. Так. Скажіть, будь ласка, в журналістському середовищі, знову ж таки, ми повертаємося до тієї теми, висвітлення питання Криму, чи є розуміння, що не можна полишати питання Криму і виводити його за межі будь-яких розмов з Росією? Я би не стала узагальнювати взагалі все журналістське середовище, тому що там теж є свої різні ті, хто займається цією тематикою. Точки зору. Звичайно, що ті колеги, з якими працюю я, які висвітлюють 6 років ситуацію в Криму, у них однозначно є позиція, що Крим не має бути виділений у міжнародних перемовинах. А сьогодні, ну, влада займає таку позицію, що спочатку ми звільнимо Донбас, а потім ми повернемось до теми Криму. Справа в тому, що поки ми повернемось до теми Криму, то там просто станеться якась, ну, там і так сталася гуманітарна катастрофа велика, але там щодня відбуваються репресії стосовно людей, мирного населення, і ці репресії виконують російські спецслужби. Тобто, коли говорять, що Донбас у нас іде перший в черзі, тому що там є військові дії, а в Криму, там відкритий конфлікт, так, а в Криму не стріляють, значить ми його відкладемо кудись там подалі, то це є абсолютно таке хибна точка зору, тому що в Криму ми бачимо цьому багато, маємо багато доказів, багато живих людей, свідчень і документів, в Криму щодня йде війна російських спецслужб проти мирного населення. І саме оцей міф, що в Криму тільки проросійське населення, він грає на руку для того, щоб дозволяти цим російським спецслужбам продовжувати свою оцю політику, яку вони проводять. Тому що якби Україна, в Україні було більше інформації про український рух в Криму, про рух спротиву, то, напевно, тоді суспільство більше знало про те, що цих людей треба захищати вже сьогодні. Не чекати, поки Донбас звільнять, а захищати вже сьогодні, тому що це є громадяни України, які страждають сьогодні за свою проукраїнську позицію. І тому, звичайно, я, як журналіст, я і мої колеги, ми впевнені, що Крим має бути в міжнародних перемовинах, і його не можна виносити за лапки і десь там відкладати на якийсь інший час. Ну, дивіться, тим не менш, поговоримо про інформаційну політику. Я свого часу неодноразово бував в зоні АТО, потім ОСС. Питання ось в чому. Заходимо ми якось до хлопців в штабну хатинку. Дивлюсь, якесь вони дивне кіно дуже дивляться, ну, явно. На українському каналі ти не може, я кажу, ну, хлопці, що дивимося? Вони кажуть, перший республіканський, я кажу, а український канал, кажу, у нас їх немає. І це при тому, що постійно казали, що от ми побудували одну вишку, поставили там передатчик, ми зараз інформаційним потоком заполонимо весь Донбас і Луганськ. На жаль, цього не відбувається. Як ви думаєте, чому?
Важко сказати. У мене, мабуть, немає 100% відповіді на це запитання. Ну, правда, нема. З точки зору нормальної логіки, з точки зору, ну, я не державна людина, я не госчиновник, але з точки зору людини, яка б мала опікуватись державними інтересами, це мало б бути в пріоритеті. Але ми бачимо, що по факту зараз відбувається абсолютно інше. І зараз навіть ті якісь паростки, да, спроби робити в інформаційному просторі на цю тему щось адекватне, вони просто зникають абсолютно. Навіть нова молода команда, вони там оголошують про створення мовлення на ту територію з України, але чомусь російською мовою, чомусь, я так розумію, там будуть... Це я ще можу зрозуміти. Питання, що вони будуть транслювати. І я хотів сказати, і скоріш за все, там будуть транслюватись 95-й квартал і інша продукція. Звичайно, весело. Цієї телекомпанії, чи як цю компанію назвати. У них вже є цілий канал, як я засувалась. 95-й квартал. Ну, але все це просто сумно, і від цього інколи стає противно, тому що державна політика інформаційна в цьому плані провалена, як і в багатьох інших планах. А тому ми можемо робити тільки те, що ми можемо. Ми вважаємо, що це потрібно робити. І всіми засобами, зусиллями ми намагаємось не дати потонути взагалі в інформаційному просторі цій темі. Але, на жаль, нас не вистачає. Ну, дивіться, приклад Другої світової війни, да, візьмемо тоталітарні режими Гітлера, Сталіна, автократичний режим Черчилля, всі вони в першу чергу приділяли увагу не лише діяльності спецслужб, да, для закріплення свого авторитету там, чи національної безпеки. В першу чергу це була інформація. Інформація, яка працювала і на своїх громадян, і на громадян противника. Ну, тобто пропаганда елементарна. А в наш час це стало сотні разів актуальніше, тому що ми живемо в цифровому світі, ну як би то не було. І ми живемо в світ, коли інформація ну, буквально там виповзає з-під... Спраски. Звідки завод? Ну, я перебільшу, але насправді люди зараз отримують інформацію, їдучи на роботу, йдучи по вулиці, зі смартфонів, з планшетів. Тобто, і упускати це просто злочин, я вважаю, злочин на державному рівні, в той час, як Росія активно це використовує. Не дарма з'явився цей термін «гібридна війна», бо воюють не тільки справжньою зброєю, а воюють інформацією. І ми це добре відчуваємо. Пані Анно, а для журналіста надзвичайно важлива інформація. Як доходить до вас інформація з Криму? У нас є різні джерела. У мене є, наприклад, у мене живуть в Криму мої друзі. В Крим в'їхати не можете. Я можу в'їхати. Може, але можу не виїхати. Ну, справа в тому, що в 2015 році моє прізвище було внесено в список терористів і екстремістів Росії, і тому я теоретично можу в'їхати туди, але це буде коштувати мені 5 років ув'язнення. Тобто ту статтю, яку російські спецслужби інкримінують мені за одну з моїх публікацій, де я говорю про те, що Крим є територією України, і він має бути повернений під контроль України, а вони це трактують як порушення їхнього кримінального законодавства. І ви знаєте приклад Миколи Семени, мого колеги, який був засуджений саме теж за такі висловлювання до умовного терміну. І наразі він, до речі, знаходиться в Києві. Слава Богу, він зміг подолати ці випробування і приїхати сюди. Але стосовно того, як вашого питання, яке ви сказали, як ми добуваємо інформацію. За 6 років у нас сформувалося дуже багато зв'язків з Криму. Так, ми не можемо туди поїхати і не можемо знайти інформацію так легко, як це було до анексії. Але тим не менше, у нас є і джерела свої, у нас є і відео і фото, які ми отримуємо від місцевих активістів, а там дуже активно формується активістська спільнота.
люди, які фіксують порушення прав людини там і передають цю інформацію нам. Ми, от наше видання «Крим Реалії», проєкт «Радіо Свобода», ми закликаємо наших читачів так само передавати нам інформацію, яка відбувається в Криму. Тобто, і ми звертаємося не тільки до проукраїнських людей, ми звертаємося до людей різних позицій для того, щоб вони, якщо вони побачили якісь порушення прав людини, задокументували і надіслали нам. У нас є дуже тісний зв'язок, у нас є свої кореспонденти в Криму, яких я не можу називати через їхню безпеку, але інформація у нас достовірна, інформація у нас від перших, з перших вуст. І я хочу сказати, що дійсно, я розумію, чому українські медіа, більшість українських медіа не висвітлюють цю тему, тому що це важко, це далеко, і це може навіть в ментальності якихось людей вже вони поставили хрест на Кримі. Але добувати цю інформацію можливо, ми це доводимо щодня своїм досвідом, і її добувати необхідно для того, щоб мешканці материкової частини України розуміли, що Крим – це їхня територія, що Крим був вкрадений не лише у кримських татар або у просто кримчан, а він був вкрадений в усіх українців, тому що багато людей докладали своїх зусиль до розбудови Криму в пострадянський період. І якщо це розуміння буде у більшості людей в Україні, що вкрали у них, у кожного з них, то, можливо, тоді ми знайдемо скоріше, більші шляхи для того, щоб скоріше Крим повернути під контроль України. Знаєте, одна з помилок нашої влади була те, що Криму, приблизно як і культури, приділяли останню увагу. Абсолютно. Ну, ви вже казали, да, що Росія володіла інформаційним простором в Криму, і вона робила і продовжує робити гучні піар-акції. Тоді це був Лужков з будівництвом житла для військових та створенням різноманітних проросійських організацій. Сьогодні це Крим нашій, міст у Крим, який побудовано. Чи може тут Україна знайти адекватну відповідь якусь? Ну, по-перше, як на мене, Україна має не припиняти вести мову про те, що це відбулася агресія, що це відбулася анексія частини території, що це дало привід для подальшої анексії на Донбасі, і що це взагалі в контексті треба розглядати злочину, і тільки такою мотивацією треба ставитись до цього питання. Тому що якщо ми погодимось з тим, що Крим – це вже Росія, то наступний – це Донбас, а далі – це вся Україна. Ну, це така проста логічна цепочка, що не помічати її, ну, просто дурість, я вважаю. І, ну, можна приводити будь-які аналогії, які там приводяться, що якщо там до вас прийшов сусід і сказав, що я поживу у тебе в одній кімнаті, потім він займає другу іншу, на цьому рівні, можливо, комусь треба так пояснювати. Але глобально треба просто весь час казати про те, що це злочин, і рано чи пізно цей злочин буде, має бути покараний. Тільки але так. Для цього потрібна визначеність у політиці, тому що питання, ну, от останнє питання, чи подавати воду в Крим? Ну, сьогодні подаємо, завтра не подаємо, післязавтра. Ну, це питання, воно дійсно не має чіткого визначення, але, ну, тут просто плутанина між відомствами, тому що при владі, яка була останні 6 років, 5 років, було створено, ну, тобто, було вже все роз'яснено, чи треба давати воду в Крим, чи не треба, тобто, води не подавали, і це було зрозуміло чому. Нинішня влада прийшла, вони позиціонують це як те, що вони начебто, ну, ще не розуміють ситуацію в Криму, і, можливо, треба якось нам бути ближче до кримчан. Для того, щоб ближче бути до кримчан, ну, на мою думку, як людина, яка висвітлює 6 років цю тему, треба зробити правила в Україні для мешканців окупованих територій такі самі, як для мешканців інших регіонів України. Тому що, коли йде дискримінація, коли люди з Криму є нерезидентами в цій країні, коли вони обмежені в багатьох правах і в цих правах, в яких не обмежені інші
громадян України, то це є велика помилка. І якщо влада хоче бути ближче до кримчан, то нехай виправляють ті помилки, які були які зробили до цього. А стосовно там всіх інших питань, це ну як загалом, як на мене, політика щодо Криму вона була сформована за 5 років. Більш-менш ми розуміли, до чого все йдеться. Зараз воно якось все перемішується, і якісь нові наративи з'являються, які є дуже суперечливими. От, і небезпечними. Що, і небезпечними. Що з цим робити? Ну, ми будемо дивитися, тому що наразі я бачу, що громадська спільнота, зокрема і кримська, вона дуже активно реагує на якісь негативні речі, які з'являються. І що найголовніше, ці люди мають можливість впливати на ситуацію. Тобто влада потім починає виправдовуватися, що її не так зрозуміли. І, ну, тобто якісь речі вони все ж таки не відбуваються без участі громадськості. От, але загалом питання Криму, от ви казали, як Україна може адекватно відреагувати. Вона вже відреагувала, дійсно, є вже кілька міждержавних позовів України проти Росії. Вони поки що не розглянені, але вони поступово вже починають розглядатися в міжнародних судах. І головне сьогодні – це не допустити того, щоб санкції були зняті за Крим, за Донбас. Тому що сьогодні ми бачимо, що російська влада дуже активно цього домагається. Звичайно. Тобто, да, ми бачимо, що вони готові там навіть піти на якісь поступки в Донбасі, тільки аби зняли якісь санкції. Звичайно, що цього не можна допускати, тому що санкції можуть бути зняті тільки тоді, коли буде деокупований Донбас і деокупований Крим. Дивіться, на жаль, час нашої програми завершується. Тим не менш, я сам за фахом історик і можу сказати цілком авторитетно, що історія дуже примхлива річ. Тобто, колись велична Римська імперія, да, хто міг сподіватися, що Іспанія колись буде незалежною, да, що ту ж саму Римську імперію розіб'ють якісь варвари в шкурах та нечесані із бородами. Все змінюється. І тому ми маємо, Україна вже сьогодні має бути готова до того, що Крим повернеться в Україну. Я просто чому кажу, щоб не припустити помилок, який існував. От виселили кримсько-татарське населення, потім його повернули. І я особисто пам'ятаю сюжети про Крим. Це були двох видів. Або як гарно відпочити в Криму, або як кримсько-татари захопили якісь... Там черговий, да. Да, самозахоплення землі. І ніхто ж не роз'яснював, що люди повернулись на свою землю, вони тут мають право жити. Тобто був або негатив, або їдьте, дивіться, як у нас тут гарно відпочивають. На вашу думку, які можливі помилки в майбутній політиці стосовно Криму? І що має зробити влада, аби от більше не допускати таких чварів і роздорів, на які грали наші східні сусіди? Я думаю, Аня. Як кримчанка, в першу чергу. Тут все просто. Справа в тому, що ті речі, які назвали ви, про кримських татар, про ті речі, які звучали в медіапросторі, вони пов'язані з тим, що влада не дуже добре розбиралася в історичних подіях, але вона грала саме на політичних інтересах. Оці всі історії з самозахопленнями, з іншими фактами, вони були викликані політичними речами. Тобто, коли владі потрібно було щось політизувати і назвати кримських татар ворогами, вони приводили у приклад, оці всі самозахоплення, депортацію і так далі, що начебто кримські татари самі винні в тому, що їх депортували. Щоб цього не було, політика влади має бути в першу чергу направлена на єднання тих людей, які живуть в Криму, з материковою частиною України. Реінтеграція, ось це слово має бути головним сьогодні в політиці української влади стосовно Криму. Якщо ми будемо єднатися навколо проукраїнських людей в Криму, а не говорити, не звинувачувати в тому, що там якісь живуть проросійські і зрадники, да? Якщо ми будемо єднатися навколо проукраїнських людей, я думаю, що це буде хорошим поштовхом для об'єднання Криму з усією іншою Україною. Тому що іншого шляху просто немає. Коли всі люди будуть розуміти, що вони є повноцінними громадянами України, незалежно від того, де вони живуть, то це буде тільки сприяти об'єднанню, і це буде сприяти єдності, яка була, в принципі, у нас до російської анексії Криму. Ну, я тільки додам, що якщо українська влада продовжить
новітня українська влада, я сподіваюся, проукраїнська влада продовжить політику, яка стосовно Криму, яка тривала ну, всі останні часи останніх там, незалежності України. Да? Бо для мене це виглядало так, що для української влади тих часів Крим був як валіза без ручки. Да? І тягти нібито важко, і кинути жалко. Шкода. І тому все, весь цей час Крим віддавався на откуп, грубо кажучи, на откуп або місцевим князькам, при їх, там, грубому попущанню туди влились російські, і все це заварилося, ця каша. Тобто, грубо кажучи, за всі роки незалежності Україна сама сприяла тому, що так легко Росія просто анексувала цю територію і тепер заявляє на неї свої права. Тому саме в цьому мусить бути адекватна політика, і вона має в першу чергу базуватись на тому, що Крим – це Україна. Все. Ну, наостанок, якщо у нас мало часу, я просто скажу, що взагалі це великий гріх. Таку перлину, як Крим, просто перлину, природню перлину, втратити за всі ці роки, не перетворити її на шикарний світовий курорт. І далеко для цього ходити не треба, треба там глянути на тих же турків, які зробили. Хтось для себе Крим перетворив на шикарний курорт, тому що там будівлі не дуже такі погані. Ну, шикарний курорт, але загалом Крим при цій ситуації, як на мене, то Крим чекає доля Абхазії. І це дуже сумно. Тобто просто тупо військова база на розореному півострові. Те, щоб це припинити, це насправді залежить від кожного українця, звичайно, від людей, які повинні вимагати стратегії деокупації, реінтеграції навіть від української влади. Зрозуміло, що це Путін анексував, і він має це відповідати за це. Але і українська влада також має відповідати за те, що вона свої за 6 років... хоча б проаналізувати. Так, що вона за 6 років не створила стратегію деокупації, реінтеграції Криму, яка би допомогла би цим людям, про яких я казала, відчути себе громадянами України, ну, такими самими, як ми з вами, і ті, хто живуть на материковій частині України. Ну, я б дуже радив все-таки, якщо є можливість подивитись цей фільм, не тому, що я його робив, а тому, що там абсолютно за півгодини розкладено, в принципі, роз'яснено і розжовано, чому ми втратили Крим і як це відбувалося. Що ж, я дякую вам. У нас сьогодні гості були Анна Андрієвська, журналістка, та Ігор Чайка, режисер-документаліст, автор фільму «Острів Крим. Де живу». До побачення. До побачення. Дякуємо, що ви не забуваєте про Крим.